8:30 ранку знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Дорогу з Кропивницького на Миколаїв перекрили протестувальники. Рух заблокували жителі села Восіяцьке Миколаївської області. Люди вимагають відремонтувати дорогу. Через протест утворилися затори із фур. Ями тут місцями сягають метра глибини. Через протест утворилися затори із фур. Люди оголосили безстрокову акцію. До сих пор перекрите движення. До сих пор. І сказали, не відкриють до тих пір, поки не прийде з області начальство, а не пішки, і поки не приїде Гройсман. Людей стало більше, ну, і з району поприїжджали, ще люди підтримують теж. Так що поки сказали, не відкриють до тих пір, поки не почнеться хоч якийсь ремонт. Сьогодні до протестувальників приєдналися жителі селища Єланець. Врегулювати конфлікт з місцевими мешканцями приїхав заступник голови Миколаївської ОДА Валентин Гайдаржи. Учитывая то, что мы с вами встретились и обсудили, понятно, что глобально и быстро ничего не получится. Но я полностью с вами согласен, что начинать нужно уже сегодня. Значит, поэтому первое, что сейчас будет сделано, начальник службы вызвал туда бригаду вместе с грейдером. Значит, задача стоит первая – начинать отводить воду с моста и грейдером пройтись по мосту. Наступний етап першочергового ремонту передбачає засипання ям щебенем. Нагадаємо, перекривати дорогу почали із 7 ранку 26 березня. Люди безперервно ходять пішохідним переходом і не пускають транспорт. Наразі заблоковано відразу 4 напрямки – на Миколаїв, Кривий Ріг, Кропивницький та Вознесенське. На другий день блокади після перемов із поліцією протестувальники почали пропускати рейсові автобуси та легковики. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І як стало відомо, дорога з Кропивницького на Миколаїв вже розблокована, рух транспортних засобів повністю відновлено, але не надовго. Люди чекатимуть на виконання своїх вимог до 29 березня. А потім, якщо нічого не зміниться, обіцяють знову вийти на дорогу. Ну а ми продовжуємо. Сучасна дитяча література Швеції у бібліотеках міста. У Миколаєві стартувала унікальна пересувна книжкова виставка. Співробітники Центральної бібліотеки для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка тісно співпрацюють із посольством Королівства Швеція. Бібліотекарі не лише беруть участь у міжнародних стажуваннях, а й долучаються до спільних проєктів. Серед них і нововведення «Room for Children». Пересувна виставка шведської дитячої літератури стала основним елементом цього проєкту. Це все дуже цікаво, це сучасна шведська література. І наше основне завдання – підняти тему літератури для дітей, про дітей, із урахуванням інтересів дітей. І якщо література може допомогти дитині справитися з труднощами, які вона спіткає на своєму шляху в житті, то це прекрасно. Виставка складається із 8 творів дитячих шведських письменників. Серед них є як класики Астрид Лінгрен та Сельма Лагерлеф, так і сучасні автори Віта Ейвінд і Ульф Старк. Усі книги перекладені українською. Ті проблеми, які піднімають шведські читателі, ну, во многом відрізняються від тих проблем, які піднімають українські писателі поки що. Там проблеми, які зв'язані з підростковими такими, в общем-то, зміненнями, як фізіологічними, так і нравственними. Ну, дуже багато того, о чому не прийнято писати у нас. На відкриття виставки прийшли і миколаївські дитячі письменники. Кожна країна, вона специфічна. У нас, мабуть, ця доброта, людська доброта, і вона є в дитячих казочках. Даємо зрозуміти дітям, що це прекрасно, що це добре. Нехай вони будуть такими, як є наша нація. Зустрічний подарунок бібліотекам Швеції зробила і миколаївська молода письменниця Ангеліна Крихелі. Представникам посольства авторка подарувала екземпляри своєї дитячої книги «Королівство діабетія». Мы не говорим о запретном, нет запретного. Мы говорим о том, что важно. Диабет на сегодняшний день – это пандемия в стране. Это то, с чем живет очень много детей. По состоянию на 2016 год это более 1500 деток. Это очень большое количество. И болезни молодеют, и дети должны знать не просто о болезни, но о том, что у них есть надежда.
Книжкову виставку представлятимуть в різних районах міста. Також у бібліотеках відбудеться низка культурних заходів, присвячених шведській літературі, дискусії, зустрічі з письменниками та театралізовані замальовки. Пересувна виставка супроводжуватиметься тематичними ролапами з розповідями про шведських казкових персонажів. Серед них не лише добре відома Пепі Довга Панчоха, а й загадкова Закарина. Виставка триватиме до 27 квітня. За цей час експозиція побуває у 6 бібліотеках міста. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Більше новин вже о 13:30 розповість вам Тетяна Філіпова. Обов'язково дочекайтеся. Я прощаюся з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.